Я хотів би сьогодні разом з вами, щоб ми зосередились на Слові Божому і подивились певні Божі біблійні істини, які торкаються нашого серця. Вони торкаються мого серця. Я переконаний, вони будуть торкатися і вашого серця. Ми дуже часто задаємо запитання, а в принципі робить Бог виключення? Люди так часто хочуть жити і сказати: «Господи, а можливо, ти зараз робиш мені якесь виключення? Можливо, ти зараз якось от так, ну, до мене поставишся не так, як ти ставишся, в принципі, по слову твоєму». Нам хочеться так. Нам інколи, коли підходять певні обставини життєві, хочеться також сказати: «Господи, зроби виключення». Друзі, так робить Бог виключення чи не робить? Є виключення у Слові Господньому? Так, Господь дуже часто змінював свою думку, але за однієї умови, коли Він бачив сокрушення і покаяння людей. А виключень ми не знаходимо в Писанні. Ми не знаходимо того, щоб Господь, Він відмовлявся від своїх заповідей, від своїх принципів. Я хотів би сьогодні разом з вами, щоб ми подивилися на Старий Завіт. Унікальна історія, яка дуже тісно пов'язана, власне, і з нашим життям сьогодні. Чому? Апостол Павло говорить, що принципи Старого Завіту і те все, що викладено, це уроки, це образи для нас, для того, щоб ми мали з чого брати приклад, як потрібно і як не потрібно. Книга Левит. Це третя книга П'ятикнижжя Мойсеєвого. Дуже часто ця книга пропускається, вона важко інколи читається. Важко часто буває зрозуміти ось ці всі Божі приписи, заповіді, якщо не розуміти загальної картини. Новий Завіт нам відкриває істину, що ось цей Старий Завіт – це тінь того, що є сутністю. Сутністю є Христос. Сутністю, друзі, є не ті жертвоприношення, сутністю є не храм і не скинія, сутністю є Христос, а це прообрази. Отож, книга Левит, ми будемо читати 9 розділ із книги Левит. Коротка передісторія. В Старому Завіті Бог являв свою присутність, свою силу і славу у храмі або ж в скинії. І люди, вони знали, що то особливе місце, туди потрібно прийти, і там ти можеш побачити Божу присутність, там ти можеш побачити Його славу, Його силу і Його велич. 9 розділ книги Левит, приготування до того, щоб служіння в скинії відбулося, вже майже завершені. Священники вибрані, приписи всі розказані, все сказано. Має бути перша жертва Аарона, перша жертва в храмі, в скинії. Вже публічна, вже все розказано. А тепер потрібно вже було приносити жертву. Бог мав певну ціль для ось тогочасного старозавітнього служіння в скинії. І ось яка ціль була Господня для служіння. 9 розділ, ми читаємо 6 вірш. «І сказав Мойсей: оце та річ, що Господь наказав був, зробите, і об'явиться вам слава Господня». Що потрібно було людям побачити в старозавітньому служінні? Мала бути явлена, друзі, слава Господня. Вони мали побачити ось цю велич, славу Господню. Цікаво, далі знову перед цим першим жертвоприношенням даються дуже детальні повеління. Ми не будемо зараз їх всіх перечитувати, але якщо ви, наприклад, от зараз подивимося на 7-й вірш 9-го розділу, ми зможемо побачити. 7-й вірш 9-го розділу, там написані певні повеління, певні принципи. А далі подивіться уважно на самий кінець, останній рядок ось цього розділу написано: «Як наказав був Господь». Ви бачите? Потрібно було все зробити, як наказав був Господь. Творчість, самодіяльність, вона не допускалась. Подивіться, будь ласка, тепер вірш 10. Ще один вірш. Ми не будемо перечитувати всі деталі ось цих повелінь,
Але знову ж таки, останній рядок 10-го віршу. Як Господь наказав був Мойсеєві. Знову ж таки, даються принципи, даються повеління і додаток, як Господь наказав був Мойсеєві. І так практично, якщо ви будете читати книгу Левит, книгу Вихід, я вам рекомендую, коли читаєте, виділяйте особливо для себе ось цю фразу, як Господь наказав був, як Господь наказав був. Якщо ви це зробите, ви побачите, що у вас практично в кожному розділі є те, що виділене. Дуже часто ось ці фрази, які часто повторюються, Господь на них загострює нашу увагу. Подивіться, вірш 21-й, вже все, потрібно було ось все в кінці, як зробити, і ось вони зробили. І в 21-му вірші ми знову читаємо, як наказав був Мойсей. Ми розуміємо, Господь через нього. А тепер вірш 22-й. І по 24-й. І підняв Аарон свої руки до народу, та й поблагословив його, і зійшов від приношення жертви за гріх, і цілопалення та мирної жертви. Зауважте, почалась приносити жертва. Жертівник, і Аарон почав приносити жертву. Він поблагословив, відійшов від жертвоприношення. Ми читаємо вірш 23-й. І ввійшов Мойсей та Аарон до скинії заповіту. Вони ввійшли в святе святих. І вийшли вони, і поблагословили народ. І подивіться, що далі відбувається. І слава Господня показалася всьому народові. Ви пам'ятаєте, що ми читали у 6-му вірші? Цей розділ, 6-й вірш. Подивіться уважно, 6-й вірш, що написано. Оце та річ, що Господь наказав був. Зробите, і об'явиться вам слава Господня. І ось вони зробили. Вони зробили все, як Господь наказав був. І вони виходять. Народу було значно більше, ніж нас сьогодні. Тисячі, тисячі людей стояли навколо. І вони вийшли. Поблагословили народ, 23-й вірш, і слава Господня показалася всьому народові. Алілуя! Вони побачили Божу присутність. Бог зійшов, ми не знаємо, яким чином. Можливо, це був стовп хмари, можливо, стовп вогняний, але він точно був явлений. Люди побачили славу Господню. Подивіться далі, вірш 24-й. Ми з вами читаємо, і вийшов огонь від лиця Господнього і спалив на жертівнику цілопалення та товщ. А весь народ бачив це, і закричали вони з радості та й попадали на обличчя свої. Все було зроблено, все було зроблено. Мойсей і Аарон, вони все зробили в точності, як Господь сказав. І ми прочитали з вами буквально лише в цьому розділі. Ось ці фрази, як Господь наказав був, як Господь наказав був. І ми бачимо результат. 23-й вірш. Вони благословляють народ, і раптом слава Господня являється їм. Ось ця Божа присутність. Більше того, 24-й вірш. Перед цим жертва вже почалась приноситись. Там вже лежали ось ці частини, жертовні частини на жертівнику. І раптом виходить вогонь від лиця Господнього і спалює на жертівнику цілопалення, товщ, тобто ось цей лій, жир. І весь народ бачив це. І ви подивіться, яка реакція народу. Вони закричали від радості і попадали на обличчя свої. Послухайте, вони не просто зашуміли, о, добре, Бог з нами. Ні, друзі, вони закричали від радості. Це було набагато голосніше, ніж плескання. Вони просто закричали. Якби ми могли зараз передати ось цей сутність ось цього вірша, то тут було б написано, не закричали, заволали від усього голосу свого. Чому? Тому що вони побачили, що Бог з'явився. Вони побачили Божу присутність. Перша реакція народу на Божу присутність, вони, це захоплення, це радість. Скажіть, будь ласка, а чи не це саме є покликанням церкви? Божа присутність, вона має бути явлена. І коли вона буде явлена, коли люди переживають ось цю Божу присутність, ви знаєте, яка реакція буде людей? Радість буде. Люди будуть радіти. А далі?
А далі написано, вони попадали на обличчя свої. Послухайте, лише перед Богом падають на обличчя свої. І вони в благоговіння пережили, неймовірне благоговіння. Вони пережили тремтіння. Так, вони вже бачили біля гори Сінай, вони бачили громи, блискавиці, коли Господь, він являв себе для Мойсея. Вони це вже бачили, але тепер вони побачили це в близькій присутності. Те, що Господь сказав, так детально потрібно було збудувати скинію. Все в точності до одного шеста, жердини і до гачка. Все було сказано, до міліметра і сантиметра. Все вони зробили в точності. Слава Господня явлена. Вони від радості кричать, і вони падають у благоговінні перед Господом на обличчя свої. Друзі, це прообраз. І Біблія нам відкриває, нам Писання, Новий Завіт говорить, що це прообраз для нас. Скажіть, а ми не знаходимо хіба цього в Новому Завіті? Згадайте, Ісус Христос учням своїм, Він говорить про те, що я скоро піду, але Дух Святий прийде. І Вознесіння, буквально скоро буде церква згадувати, свято Вознесіння, Христос возноситься. Що Він сказав учням своїм? Не відлучайтесь від Єрусалиму, чекайте обіцяного від Отця. І ось вони зібралися, ми читаємо Дії апостолів, перший розділ, вони зібралися всі разом, і вони чекають, вони нічого не роблять. В них що, занять не було? Їм не було більше хіба чим займатись? Хіба не було людей, яким потрібно було проповідувати? Були, але вони чекали явлення Божого. І що відбувається? Дух Святий сходить. Наступає день П'ятидесятниці. Вони чекають, вони не спішать. Христос обіцяв, Дух Святий зійшов. Вони побачили ось цю славу Господню. Вони побачили її зримо, видимо. Як результат, в них радість. Вони сповнені Духом Святим. І що вони роблять, коли вони сповнені Духом Святим? Другий розділ Дії апостолів починається з того, що вони починають проповідувати, вони починають про великі діла Божі говорити зрозумілою мовою для людей, на їхній мові. Ви знаєте, що відбувається, коли Бог, Він з'являється в церкві своїй, коли Дух Святий, Він починає діяти, люди починають чути те, що Бог говорить до них. Послухайте, якщо людина без Духа Святого, і Дух Святий не діє на серце людини, ти можеш скільки завгодно розповідати, пояснювати. І здається ж, розумна людина, а вона нічого не розуміє. Бог явився тоді в скинії, і це була особливе явлення Божої присутності, і в Новому Завіті точно так само. Ми знаємо, яким результат був. Результат благоговіння на те, що Дух Святий зійшов, і Він був в церкві. Ми знаємо, який результат. Ви пам'ятаєте, апостол Петро проповідує, і люди, які його слухали, це були не просто хто-небудь. Друзі, це були люди, які декілька тижнів тому розп'яли Христа, які казали «розіпни», і раптом вони починають бити в груди себе і кажуть «що нам робити?». І апостол Петро їм каже «вам потрібно покаятись», і вони каються, ті, хто розпинав Христа, каються. Чому? Тому що Дух Святий, Він почав діяти. Чому люди каються від того, що хтось так розумно сказав? Як ми інколи примітивно мислимо, коли ми кажемо, а ви могли б прийти там з кимось поговорити? Друзі, послухайте, Бог не використовує інтелект когось. Ось так гарно брат говорить, навіть перекладати може. Він це. От якщо він поговорить, то там же точно все зрозуміло буде. І от ти можеш говорити такий інтелектуальний, розумний. Говориш, і весь твій інтелект, він лише залишається в розумах людей, коли Дух Святий, Дух Божий не діє. І таке стається дуже часто трапляється. Бог діє тоді, і серця людей змінюються тоді, коли Дух Святий працює в серці. Так само, як було в книзі Левит, вони закричали від радості. А знаєте, що було в Новий Завіт? Церква, новоапостольська церква, перша апостольська церква, в церкві радість. В церкві особливі стосунки, атмосфера. Написано, Господь до церкви щоденно додає тих, хто падає ниць перед Христом, ті, хто каються. Кожен день Господь приєднує до церкви. Завжди буде в церкві радість, коли церква бачить, що Бог, Він діє. Ми повертаємось до книги Левит. І ви знаєте, так би хотілося, щоб
на 9 розділі книги Левит ця книга закінчилась. Але після 9-го іде 10-й розділ. Вони все зробили по Слову Божому, і слава Господня була явлена. Вони кричать від радості, вони падають ниць. І так би хотілося, щоб на цьому все закінчилось. Але на цьому, друзі, все не закінчується. Є 10-й розділ, і ми з вами читаємо перші вірші 10-го розділу книги Левит. «І взяли Ааронові сини». Хто це такі? Це священники. «Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них огню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов огонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем». Як би хотілося, щоб ось цього не було. Цього розділу навіть не було. Так все прекрасно було. Як би хотілося, щоб закінчилося на тому, що народ попадав від радості, і ось на такій, в такій радості вони й живуть. Але ось тут виявляється гріховність серця тих, хто покликаний бути, був на той час посередниками між Богом і людьми. Брати і сестри, ми не живемо в час священства. Апостол Петро говорить, що хто є сьогодні священством? Хто є? Ми. Ми є священниками, царями і священниками. Ми є тепер живе священство. І ось ми читаємо про ось цих священників. Ми не знаємо, що саме вони зробили. Ми не знаємо, звідки вони взяли той вогонь. Але схоже за все, що вони зробили буквально, як і написано. Подивіться, закінчення першого віршу 10-го розділу. І ось перший вірш 10-го розділу написано, останній рядок, якого він не наказав був приносити їм. Перед цим ми читали з вами, зробите все, як Господь наказав вам, і об'явиться вам слава Господня. Що вони зробили? А вони зробили щось те, чого Господь їм не казав робити. Вони принесли те, чого Господь не прописав, не було ось такого сказано. Вони додали щось своє. Яким був результат? Вийшов огонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем. А ви помічаєте, а чим закінчується 9-й розділ? А 9-й розділ закінчується буквально ж тими ж самими словами, яким починається 10-2. Там також вийшов огонь від лиця Господнього. Тільки що там огонь зробив, який вийшов від лиця Господнього? Він жертву спалив. Господь виявив прихильність свою. Він сказав, так, я благословляю, ось вам моя прихильність. І він прийняв ось цю жертву. Ось це те, що було приємне. А чому він прийняв? Через що він прийняв? Через те, що йому сподобалася форма цієї жертви? Ні, друзі. Через те, що вони... Ми ключові фрази з вами читали. Вони зробили все так, як Господь наказав був їм. Народ зробив в точності те, що потрібно було. Священники зробили те, що потрібно було. І результат він був. Бог прийняв жертву. А ось тепер ми з вами читаємо, приносять два священника. Ті, хто мали бути посередниками між Богом і людьми. Хто мав би заступатися за народ. Вони приносять вогонь, якого Господь не наказав був приносити їм. Послухайте, вони не почали там танцювати біля жертівника, вони не почали якісь робити аморальні вчинки біля жертівника, вони не почали буйствувати там, вони просто зробили те, чого Господь не казав був їм робити. І яким був результат? Результат був миттєвим. Бог послав огонь, і той самий вогонь, який прийняв жертву, той самий вогонь, він знищив тих, хто робив не по слову. На перший погляд, Господи, це просто страшно. За що ти їх спалив? За що вони загинули? Вони ж не зробили чогось такого відвертого. Знаєте, нам інколи здається, що Бог реагує на якісь, ну, такі відверті беззаконня. А вони то що зробили? Послухайте,
Я переконаний, ніхто з народу нічого навіть не запідозрив. Ніхто не зрозумів, що вогонь не той. Ну як ти зрозумієш, що вогонь не той лежить на жертівнику, на кадильниці? Та ніяк не можна зрозуміти. Бог бачить те, чого не бачать люди. Вони зробили те, чого Господь не наказав був приносити їм. Вийшов вогонь і спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем. І сказав, третій вірш, і сказав Мойсей до Аарона, це те, про що говорив був Господь, кажучи, серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений. Подивіться реакція Аарона. І замовк Аарон. Чому він мовчав? Чому Аарон мовчав? Тому що Аарон, він почув від Бога дуже детально все те, що потрібно було почути. Він мав інструкцію, і він в лиці своїх двох синів зробив не так. І він мовчить, йому нічого сказати. Ви знаєте, це великий сум. Ви можете уявити, а яким був емоційний стан на той час близьких людей, які причетні були до цієї ситуації? Якщо ми бачимо, що закінчення 9 розділу, вони від радості кричать, вони від радості падають на обличчя, від благовіння падають на обличчя свої, а ось тут, а там далі ми читаємо. Ми не будемо зараз за браком часу перечитувати всі деталі. Для цього потрібно більше часу. Але Мойсей, він покликав Ааронового дядька і каже, ідіть, винесіть їх і викиньте їх туди, куди викидають рештки ось від жертов, вже як не потрібні. Викиньте їх. А далі він каже, Аарону він каже, не плач, не сумуй, голови не стрижи, як знак суму, одежу не дери, не потрібно цього робити. А в них був такий стан. В них був такий сум. Чому? Тому що поступили не по Слову Божому. Ви знаєте, коли важко, коли сум, коли просто біль, тоді, коли хтось, коли ти, коли церква, вона поступає не по Божому Слову, тоді важко стає. Друзі, важко не від того, що ти йдеш по Слову Божому, важко від того, що поступаєш не по Слову Божому. І ми читаємо цей уривок і задаємо собі запитання, Господи, це ж страшно. Просто зробив щось не так, трошки навіть не так, і ось така реакція. Дозвольте разом думати із вами. Скажіть, а в Старому Завіті Господь завжди так реагував на невідповідність? Господь завжди так реагував на гріх? І ми скажемо ні. Не завжди. Згадайте, будь ласка, 2 розділ, 1 книга Самуїлова. Ми не будемо зараз перечитувати, не шукайте цей текст. Я просто нагадаю, там є священник Ілій і його двоє синів. Ви пам'ятаєте, що вони робили? Як вони жили? Вони беззаконня робили при храмі Божому. Такі беззаконня, що просто в голову не вміщаються. Як вони поплюжили жертву? Яка аморальність була? Скажіть, і що? Там в храмі вийшов вогонь і спалив їх? Знищив їх? Ні, ми цього не знаходимо. Так, Господь, він попереджав. Він попереджав Ілія. Він навіть говорив Самуїлу маленькому. Він говорив про те, що мені це не подобається. Але Господь так не діє. А ось тут, а Господь так подіяв. Чому Господь тут так подіяв? Лише починається служіння в храмі. Ось, лише перша жертва. І Господь радикально подіяв. А давайте згадаємо Новий Завіт, брати і сестри. А чи не знаходимо ми подібного в Новому Завіті? А ви пам'ятаєте історію, як все добре було в Єрусалимській церкві? Яка благодать там панувала? Який страх? Як до них ніхто не міг пристати? Як люди просто славили Бога, дивилися на церкву? А потім, так би було б все добре, якби не було того 5 розділу «Дії апостолів». А в 5 розділі ми зустрічаємося з Ананією і Сапфірою. Ви пам'ятаєте, що за гріх був Анання і Сапфіри? Слухайте, такий гріх, за який сьогодні навіть ніхто не сказав би нічого. Що ж вони зробили такого?
Люди жертвували гроші. Жертвували. Багато жертвували. Люди жертвували все. Приносили все. Варнава в щирості своїй продав свою спадщину. Продав поле і приніс. Поклав до ніг апостолів. Ананія і Сапфіра побачили, поважають Варнаву. Ми також хочемо такого ж. Ми також хочемо, щоб до нас так ставились. І що вони роблять? Продають свою спадщину. Але жити ж якось треба. І тут логіка включилась. І вони жертвують. Але ми знаємо, як жертвують. Ну в чому гріх був? Апостол Петро їм каже, хіба те, що ви мали, не було вашим? Для чого ви обманюєте Духа Святого? Для чого ви хочете справити враження, що відбулося те, чого, власне, не відбулося? Для чого? І Ананія падає мертвим через те, що нечесність була, якої ніхто, ви чуєте, ніхто не бачив. Ніхто абсолютно. Він падає мертвим. Його дружина також падає мертвою. І ми знову задаємо запитання. Господи, це страшно? Ти так дієш в Новому Завіті? Дозвольте запитати, брати і сестри, а завжди Господь діяв так в Новому Завіті? Брати і сестри, скажіть, завжди чи ні? Ні. І ми знову бачимо, що Господь так не завжди діяв. Проходить буквально декілька десятиліть, та буквально менше. І ми читаємо з вами об'явлення Іоанна Богослова «Послання до семи церков», пам'ятаєте? І там написано, ангелу такої-то церкви напиши, я знаю діла твої, я знаю все про тебе знаю. Я знаю те, чого навіть ніхто не знає. І він каже, я маю проти тебе. Но Господь не виключив там церкву. Не виключив навіть там пастиря. Господь дає їм можливість покаятись. Друзі, я хочу сказати, що це дуже серйозні принципи для нас з вами. Ми хочемо, щоб слава Господня, вона являлася посеред нас. Ми хочемо, щоб люди, оточуючи, які дивляться на нас, на життя, вони Бога хвалили, а власне це і очікується, щоб бачили вас, ваші діла, і прославляли Отця Небесно. Якщо ми хочемо цього, в нас є принципи. Принцип, він незмінний. В точності. Не виходячи за межі того, що Господь сказав був. Я хотів би, щоб ми зараз подивились історію однієї церкви. Із семи. Вона унікальна. Це п'ята церква. Це послання до п'ятої церкви. Це третій розділ об'явлення Іоанна Богослова. Третій розділ, подивіться, як написано. Перший вірш. Об'явлення 3.1. А до ангела церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої. Що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Досить серйозно сказано. Ти маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий. А подумайте, а що гірше? Стати мертвим чи бути як живий? Ви розумієте, церква на той час, це ж пройшло зовсім мало від того часу, коли Господь, він заснував церкву. І одна із церков в Азії, ось там, куди Господь посилає послання свої. Так, вони і нас стосуються. І він каже церкві, ти маєш ім'я, ніби ти живий. Ти ніби живий, але ти мертвий. 28 вересня 1994 року сталася трагедія у світі, одна із досить великих. Затонув паром «Естонія». Можливо, хтось чув, пам'ятає зі старших. Катастрофа. 30 хвилин, і величезний корабель, він пішов на дно. Загинуло понад 800 людей. 852 людини загинули. Врятувалося лише 137 людей. Більше 200 людей. Вони надягнули рятувальні жилети,
І вони були в шлюпках, був сильний шторм в плотах, багато з них були в воді. Почалася боротьба за виживання. В 9 ранку, це сталося вночі, витягли останнього врятованого. Люди 8 годин трималися в цій людяній воді. Пройшло лише 4 години, і третина ось тих людей, які мали рятувальні засоби, вони пережили переохолодження, гіпотермію. Вони плавали там в воді, як живі. До них підпливали, на них світили, як живі. В багатьох із них були відкриті очі, але вони були мертві. Сон, духовний сон, друзі, це смерть. Біблія застерігає, щоб не заснути. 137 людей лише були врятовані. 852 загинули. Цікаво було потім бесіда з тими, хто вижили. І більшість тих, хто вижили, вони говорили про наближення ось цього смертельного сну. І вони говорили про декілька характерних таких спільних рис, які були у всіх. Перше, коли ось відбувається ось це переохолодження, вони казали, що настає стан певної байдужості до всього того, що відбувається навколо. Їм просто ставало байдуже. Друге, їм просто хотілося нічого не робити, просто полежати. Хоча, щоб ніхто не чіпав, хоча, щоб був спокій і був ефект певного такого бутафорного комфорту. А ви знаєте, що статистика говорить? В християнстві понад 80% людей, їм не хочеться нічого робити в церквах. Вони виглядають як живі. Ви можете з ними бачитися в неділю. Вони виглядають просто як живі. Дуже часто люди задають запитання, а кому це потрібно? Я скажу, кому потрібно. Кому потрібно щось рухатись, робити? Тобі. Тобі потрібно. Богові? Ні. Він достатній. Він самодостатній. Тобі потрібно пробудження від ось цього духовного сну. Третя річ, про що говорили ось ці люди, втрата чутливості. Люди переставали відчувати біль, ставало добре і навіть приємно. Це говорять, власне, всі, хто замерзає, яких реанімували. Вони говорять, все, було вже добре, не чіпайте, в мене вже все добре. Чутливість до гріховного стає все меншою і меншою. Чутливість до того, що Господь сказав, стає все більш якоюсь відносною. Люди малюють свої якісь бачення. І цікаво, послухайте, четверте, що говорили практично всі ці люди, уява замерзаючих, вона починала малювати радісні картини, міражі. Вони дивились, і їм було о спасіння, о добре, о ліжко, о тепло, о сухо. Нічого не змінюється. В духовному житті перед очами нашими може часто малюватись, ви знаєте, така собі райдужна картинка світу цього. Якщо так стається, ти близький до того, до цього сну. Можливо, ти ніколи не був живим. Чому? Тому що апостол Павло говорить, якщо ти робиш все так, як Господь сказав, друзі, послухайте, ти будеш мати в світі завжди напругу. Завжди будуть ті, які скажуть, ти ненормальний. Пам'ятаєте, що говорив апостол Павло? Послані до Тимофія, всі, хто бажає жити, як там жити? Благочестиво. Що з ними буде? Вони будуть переслідувані. Ми з вами, брати і сестри, знаходимось посеред ось цього шторму океанського, життєвого. Ми з вами ось тут знаходимось. І ми маємо собі задавати запитання. Ми виглядаємо як живі? Можливо, Господь сьогодні не діє так, як Він діяв в часи Ананія і Сапфіри, і як Він діяв в час Надава і Авігу, синів Аарона. Можливо, Господь так сьогодні не діє.
Можливо, ти собі не раз дозволяв робити так, як Господь не казав. Так, можливо, ти не йшов всупереч якимось заповідям, ти просто йшов за своїми якимись примхами, і яким був результат. І результат був, ти чекав, можливо, зараз, Господи, якщо так, то ти маєш вразити мене, а не сталося цього. Можливо, сини священника Ілія, вони перший раз порушили процедуру жертвоприношення. Написано, що вони забирали із того, коли жертва готувалася раніше потрібного часу. Вони просто нехтували, вони знеславлювали жертву Господню. І нічого не траплялося. І вони думають, о, нічого не трапляється. Значить, не так, все погано. А далі можна більше, а потім ще більше. А потім людина пробує. І дуже часто, знаєте, що може відбуватися в християнському житті? Ми пробуємо, до якої межі можна дійти, нібито залишаючись християнином. Послухайте, це говорить про те, що ти просто виглядаєш як живий, але ним не є. Бо ті, хто живі, для них ключовим є... Знаєте що? Вчора у нас була підготовка до хрещення, і я попросив поділитися от якимись натхненнями, і один із братів каже, Слово Боже розуміється, і так радісно читати Слово Господнє. Ви розумієте, що відбувається з людиною, яка пізнає Христа? Слово Боже їй приносить радість. Радість Слово Боже приносить. Якщо в тебе Слово Боже не приносить радість, Дух Святий, який поселяється в серце людини, він робить новим серце, він дає нові напрямки. Це не те, що християнство – це в точності слідування правилам. Ні, Дух Святий, який в тобі, він робить те, що неможливо було зробити для людини. Жертва Ісуса Христа і глибоке сокрушіння перед Ним, воно можливо, воно робить можливим те, що людина, вона тепер не біжить до гріха, вона втікає від нього, вона біжить до Христа. Так, спокуси вони продовжують діяти, але з'являється нова сила, ти можеш перемагати. А якщо навіть ти оступився, спіткнувся, ти не маєш в цьому радості. Якщо навіть якийсь вогонь на твій жертівник, він потрапляє не той, ти ніколи не будеш мати від цього радості. Ти будеш відчувати ось цю Божу реакцію. Друзі, а що є сьогодні? Ось не тим вогнем. Що є ось той чужий вогонь, який ми можемо брати? Це стан серця, це установки певні в розумі, які йдуть всупереч Божим словам. Світ, він має свої принципи, він має свої установки стосовно всього. Він має свої принципи стосовно сімейного життя, стосовно стосунків один між одним, стосовно поняття про всі речі, про якісь життєві позиції. Світ має свої установки. І от якщо ми приймаємо їх, що це значить? Не любіть світу, ні того, що в світі. Не полюбіть ось цих установок, які дає світ, бо вони хибні. І коли вони приходять в життя наше, згадайте, послання до семи церков, Господь дуже часто говорить, я маю проти тебе, що ти терпиш тих, хто тримається іншого вчення. Ти не повстав проти них. Жива церква. Послухайте, живий християнин – це коли він зустрічається в своєму житті із невідповідністю до слова, він не мовчить. Ось що є живим, хто є живим християнином. Коли ти зустрічаєшся з тим, що є не по слову, ти не мовчиш. Жінки, якщо ви зустрічаєтеся з тим, що ваш чоловік, він десь іде не по слову, але ти просто підтримуєш його, бо жінка ж має підтримати чоловіка. Так, має, але не в цьому. Ти не маєш підтримувати свого чоловіка, коли він іде не Божим шляхом, коли він бере вогонь із цього світського жертівника, кладе на Божий. Не маєш підтримувати, ти маєш сказати, стоп, ні, чоловіче. Якби це сказано було раніше, скільки багато людей вони говорять, про чому мені раніше цього ніхто не сказав. Друзі, якщо ви десь зустрічаєтеся в компанії з тим, що нема відповідності до слова, не мовчим. Ми не маємо мовчати, ми маємо сказати, Дух Святий, ми маємо пам'ятати, Він є Дух Святий. Дух Святий в церкві діятиме тоді, коли ми в точності будемо слідувати Божим словам. Оце та річ, що Господь наказав був, зробите, і об'явиться вам слава Господня. Важливе питання для нас. Хочемо ми переживати і бачити славу Господню? Я думаю, що це так.
Кожен живий, він може сказати, я хочу бачити славу Господню. Що, Господи, потрібно для цього? Послухайте, не потрібно багато наших зусиль. Нам просто потрібно слідувати тому, що Господь сказав. І слава Господня, вона буде з'являтися. Вона з'явилася тоді, реакція була, було благоговіння і була радість. Якщо ми хочемо, щоб було благоговіння і була радість, кожен із нас, він має проаналізувати життя своє. В моєму житті, яким принципам я слідую. Якщо я слідую Божим принципам, буде і благоговіння, і радість. Ми з вами говорили про послання до 7 церков. І ми з вами прочитали послання до церкви в Сардах. Ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Церква наповнена невідродженими людьми. Ось характеристика церкви в Сардах. Це були невіруючі люди, далекі від істини. Але з якоїсь причини їм було нормально. Вони не переживали докору. Дух Святий, він єдиний, може дати докір. Важливе питання для нас, друзі. А що переживаємо ми? Ми переживаємо докір. Люди, які біля нас, і вони люблять гріх. Вони не хочуть його лишати. Їм комфортно з нами. Якщо їм з нами комфортно, значить з нами щось некомфортне. Так не може бути. Чому? Якщо ти йдеш, слідуєш Божим принципам, Божому Слову, буде і радість одних, і благовіння, впокорення інших. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми з вами були живими. Живими нас зробив Дух Святий. Живими нас зробив Христос. Його благодать, вона тримає нас живими. Це не те, що ми самі тримаємось. Ні, Він тримає. Але є наша відповідальність слідувати точно ось цій Божій інструкції. Ми з вами ще одна важлива річ. Ми побачили, в Старому Завіті була спокуса робити те, чого Господь не наказав. В Новому Завіті вона була ще більшою. Якщо там вони зробили вчинок сини священника, то в Новому Завіті Ананія і Сапфіра в них просто була установка, внутрішність. А хто загляне? Дух Святий. Він досліджує те, що всередині. Брати і сестри, ми маємо остерігатись не лише зовнішнього. Зовнішнього легше остерігатись. Ми маємо більше остерігатись внутрішнього. Господь зреагував тоді, Господь зреагував і в Новому Завіті. Господь давав людям пізніше можливість покаятися і в Старому Завіті. Він посилав Самуїла до священників Ілія. Господь посилає послання до церков. Ви маєте можливість покаятись. І ось цій церкві, ви подивіться, що він говорить. Третій вірш, церква в Сардах. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти не будеш, знати не будеш, якої години на тебе прийду. Господь дає можливість покаятись. Можливо, ти пережив зараз якийсь докір від Бога. Докір в тому, що ти тримаєшся чогось не того, що потрібно триматись. Господь дає можливість покаятись. Господь дає можливість усвідомити, зробити переустановки собі і піти в Божому напрямку. Отож, пам'ятай, як ти взяв, як ти увірував. Пам'ятай, як ти почув, бережи і покайся, віднови. Викинь ось те, що є недобре, викинь ось те, що є небоже. І ти будеш жити переможець. Зодягнеться в білу одежу. Ймення його я не змию із книги життя. Ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Алілуя. Господи, тоді в тебе були вірні люди. В час Нового Завіту і в час теперішній. Як і тоді були ті, хто йшов своїм шляхом. Як апостол Павло каже, гріхи декого вони явні відразу, а декого будуть виявлені пізніше. Так само і тепер. Друзі, так хочеться, щоб кожен із нас, він казав, Господи, досліди серце моє разом з Давидом, побач, якою дорогою я йду, направ мене на Божу, на Твою
дорогу. Можливо, ти ніколи в своєму житті не визнавав Христа. Можливо, в твоєму житті не було того часу, який називається покаяння. Можливо, ти просто живеш по-своєму, і для тебе, в принципі, Божі слова, вони ніколи не були цінністю. Ти маєш можливість сьогодні, тепер, сказати, так було раніше, а тепер я хочу іти по-новому. Ти маєш можливість сьогодні покаятись. Ти маєш можливість сьогодні сказати, Господи, я йду за тобою, я зрікаюся свого життя, ось тих, того вогню чужого, я хочу йти за тобою так, як ти наказав був. Нехай Господь цьому благословить тебе. І якщо Дух Святий говорив до тебе, і ти почув Його голос, і ти маєш це певне рішення в серці своєму, ти можеш сьогодні озвучити своє рішення тим, що ти прийшов сюди, і ми разом з тобою будемо молитись. Нехай в цьому Господь благословить нас також і церкву. Богові нашому нехай буде слава. Амінь. Помолимось. Всемогутній Бог наш, ми дякуємо тобі, що ти є незмінний. Ти є всемогутній і сильний, ти є святий Бог. Ми дякуємо тобі за слово твоє, яке ти так детально все розписав для нас, ти сказав для нас, як ми маємо жити. Ми дякуємо тобі за Духа Святого, який робить можливим наш послух тобі. Господи, ми дякуємо тобі за це. Я молюся про тих, хто зараз відступив від тебе, внутрішньо десь. Господи, можливо, ще не видно зовні. Благаю тебе, дай глибоке сокрушення і покаяння в серця таких людей. Ми дуже просимо тебе, Господи, щоб ти покликав також і тих, хто, в принципі, ще не пішов за тобою. Нехай ти будеш прославлений в цьому. Нехай, Господи, покора тобі, вона принесе багато слави, радості і благоговення, і впокорення перед тобою. Ми молимось про це заради Ісуса Христа, для того, щоб ти був сильно звеличений, і слава твоя була явлена посеред нас. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.